славним предкам з відвдячних потомків на честь 275-річчя оборони села Вепрек від шведських загорбників. Потомки зробили цей пам'ятник за те, що була річниця оборони село. Вбудований 1983 року. Вепрецька сотня дала змогу кардинально змінити розклад майбутньої Полтавської битви 1708-1709 року. Тяжко було, вони ж багато втратили, але якщо я не помиляюся, то все ж таки вони село взяли і спалили. Відразу відчувається, що в Вепреку день села. І це запах, який не можна передати словами. Запах жареного шашличку такого. Я ще понюхаю, ви подивіться. Щас спаю. Любитель великого святкування, великого празднування, вже п'яний ще з утро. А хто може триматися, той тримається до останньої чорки. Ні, ну святкування ж, погодьтесь, пане Сергію, є святкування різнопланові, є, люди святкують Тут, дуже багато людей а сьогодні, сьогодні в духовному плані, наприклад, святкування, то доволі багато випречон прийшли в Свято-Успенський храм і були учасниками неймовірної події святкування 200-річчя храм. Чим же, які люди видатні в селі, да? Ви повинні це сказати, да? Одно... Так, хорошо, що мені не треба цього казати, людина сама знає. Він дивиться наш канал і підписник, тому будьте з нами. Одна із персон видатного в селі – це Микола Леонідович Духов. Це видатна людина, він конструктор важкої техніки танків. Добре, а це школа імені школа, Духова, так? Ні, школа Сергія Трохимовича Васюти. Це хто? Це також велика видатна особистість у Другій світовій війні. Іншими словами, Вепрек просто насичений людьми, за яких варто говорити. До речі, Духова, якщо подивитися он в ту сторону, то старе поміщення школи, наприклад, мій батько вчився в ній. Ну, на шкільний автобус закуплений, до речі, два автобуса є шкільних, і вони привозять діток далеко. Бачу, діти деякі самі їздять вже. Діти, да, їздять, вони люблять школу, бачите, вихідні дні. Троїцька церква стояла саме на цьому місці. На оцій базарній площі? Саме конкретно, ні. Ну, я не знаю. Тобто, вона базарна площа велика. Можливо, саме отут місце, можливо, на місці минулої пікарні. Ну, пікарня зараз... Пікарня закрилася, але відкрився маленький приватний пивний завод. Храм побудований 1782 року. Так. Дуже знищений у 45-х роках, 44-х, 45-х. Нічого не лишилося. Цифри пам'ятаю, а от як ім'я по батькові, от людей цих не пам'ятаю. От, наприклад, у нас є Кривку, він живий свідок, він історик, він краєзнавець, він, ну, вже він старий за станом здоров'я, він, я так думаю, я просто не знаю, де він живе, я знаю про нього, що він дуже шанувальник нашого села, тобто він односельчанин. Тобто в нього відомості є? В нього книжка своя про історію Вепрека є. Да. В нього є свою книжку, він зробив. Ну, про цих два храми в нього не про духовну цільність нашого села нічого. Ну, тобто про два храми, скажімо, Успенський і Миколаївський, який ви бачите цей. Uh-huh. А про ці дві людей я збирав. Боба Чечечка в нас жило. Так, Боба Чечечка. Так я привик до неї. 104 роки прожила жінка, і в неї, поки вона жила, ми все використовували. Ми завжди знімали відео тут односельчан, які ще були живі. 104 роки. 104. От просто зараз ця цифра відразу в мене крутиться в голові. 104 роки прожила жінка, і це, звісно, в неї скільки інформації залишилося в голові. Вже її немає серед нас живої, деякі відео від неї лишилися, і згодки, ще на листочках, пам'ятаю, альбомні листи були, а ми все записували. Завжди вели урок пам'яті жертв Голодомору в школі. І воно було, ну, розказувала про це все. Це ж вона пережила все, і Голодомор пережила. Не один Голодомор, вже ж 46-47 рік Голодомор, 39-й рік оці Голодомори, воно ж всі пережило. Репресії якісь пережило Голодомор, війну. Як виявляється, скільки цікавого Вепреку, і ми його дізнаємося тільки завдяки одній людині. Це вход у фортецю село Вепрек. Тобто була фортеця, яка зараз розрушена, так? Село, ну, село ж взагалі козацьке, воно все ж таки, корні козацькі у селі Вепрек. Оце
тільки єдиний вход в село Ваприк. Ви перші, отак, хто знімає це. І перші. Тобто практично не залишилося ні мурованих оцих валів, ніде нічого. Це залишилося тільки перша ознака. Тільки два входи. Це тільки один, він був один вход. Ваприцьку форту. Бачите, як зазначив пан Сергій, перші, які показуємо саме ці залишені частинки от Ваприцької фортиці. Це місце, то джерело, перша його згадка документальна, 1815 року. Тобто це тільки про нього сказано, що він є в наявності в селі. А от його рік може бути 1799-1800 років. 13 липня 2015 року з милості Божої на цьому святому місці відбулося перше освячення води після відновлення. В народі має назву «Видрана криниця». Перша згадка про джерело датується 1815 роком. Пам'ятна дошка ця відкрита 13.07.2020 року, у п'яту річницю відновлення джерела. 14.08.2020 року, тобто сам цей день, сам праздник винесення Христа, встановлений хрест, знак поваги і вдячності сліпому старцеві, що видрав цю криницю, та всім тим, хто убрав участь у благоустрої цього місця. І хто буде відновлятися місто долі, це теж їм пам'ятний знак. Дивіться, в цьому місці сказано про сліпого старця. У 1800-х роках була чума, холера, да? І оце, до речі, оце старе поселення Ваприк. Оце в третьому, щось я скажу точно, раз, два, три, в цьому третьому стовпчику я знайшов копійку, монету, 1827 чи 23 років, тобто вона є. Там далі десь фундамент є, якщо їхати, ну ми не будемо. Там є фундамент, до речі, це тут було поселення. Історія гласить про наступне. Сліпий старець, тобто стара людина поважного віку вже, да, дуже старого, прийшовши на це місце, він хотів водички. Зараз, знаєте, в нас був такий час, під час нашої пандемії, цього коронавірусу, да, ми іноді боялися людей. Ми один одного боялися, не хотіли ходити в гості, один одного прямо аж страхалися. Перший час, страшалися, дійсно, да, дійсно, бо це було все в нерозумінні. Так само і тоді. Люди, бо якийсь незнайомий дід прийшов у них, а хотів водички попити, елементарно. І хтось палкою, хтось лихим словом, хтось вилами прям виганяв цю людину. Просто всі боялися тоді чуми ж, да? Саме на цьому місці він вирав пучками своїми, сліпий же ж був. До речі, у підтвердження моїх слів, можна приїхати сюди, я сюди приходжу 18 і 19 січня набирати воду, тут до води недалечко, зимою не замерзовано. Уявіть, це ж можна, ну, всі, та що ти Сергію з казки розказуєш або ще щось. Ні, можна приїхати і перевірити. Мені хотілося, просто побачили вулицю, і там написано Кизя. Да. А можете сказати, хто це? А це наш покійний, царство небесне, голова колгоспу бувший. Колгосп імені Духова був. І він був засновник ще не тільки Духова, а багатьох. Так ви, ну це не хочу, бо це буде я. Чого? Та не треба. Ну він засновник, ви кажете, чого засновник? Ну колгоспу можна, ага, сказати. Він житель, сам родився у Теплому, а весь час проживав у нас у селі. А чого саме так назвали його ім'ям, скажіть? Та ну того, що його люди дуже поважали, ага, в селі. Була. Ні, вона Полтавська, вона була вулиця Полтавська, ага. А тоді, як помер він, вирішили ж ушанувати його пам'ять і назвати одну з вулиць села Веприк. Тобто це визначна людина самого села. Так, да, визначна людина самого села, та не тільки села, а можна сказати, всієї України. А знаєте, як його звати? Голову колгоспу, та чого ж не знаю, Іван Іванович Кіць. А ви вчитель? Да. А що ви викладали? Скажіть? Молодші класи. А ви вчитель молодших класів? Просто я теж вчитель, того і запитую. Ага, ну да. Серйозно? Да, дуріть.
ще, дивіться, не тільки духову, но свідома персона в ваприку, тобто ким пишується ваприка, але і пишується Настором Максимовичем Амбудик Максимович. Тобто, чому перша в назві, да? Роздивимося. Нестор Максимович Амбудик Максимович. Максимович. Тобто, батько був Максим, Максимович він по батькові, а Максимович, фамілія така була у нього. Слово Амбудик із латинської перекладається «скажи дважди». Хто він такий? Він народився у 1742 році, а помер 1812 році. Народився він 27 липня, а помер він 5 жовтня. Ні, не 5 серпня він помер. Ну, не все, бач, не всі цифри злозили. Не всі цифри пам'ятаю. Він видатний лікар. Він родом із Ваприка, але ж переїхав навчатися до Росії. Засновник вітчизняного наукового акушерства і педіатрії, доктор медицини, професор, учений, енциклопедист. Щось цікаво, що шанують його в Ваприку. Бачу, що навіть оця дошка повішена. До речі, недавно, років 3-4, повішена дошка. Я вже не можу сказати, що це село. Це справді містечко, славне видатними людьми. І я думаю, що ми не дарма сюди приїхали. Ми ще побуваємо і на дні містечка цього Ваприка. Поїхали, подивимося. А тепер подивимось. Відкриваємо ручку. І треба прибігти, доторкнувшись до всіх кольорів. А так як самоліт, треба доторкнутися до всіх. Птахами білими, а життя, як степ широкий, не збагнуть. Буде краще, аніж зараз, щиро віримо. І шукає все життя до щастя путь. Ну а щастя, то недовго. Щастя лише мить, пригортаючись до серця, скажеш ти мені. Ну а серце знову тьохне, знову не мовчить, заспіває, як колись співало по весні. Радість і печаль, сніг під сонцем тане, нам його не жаль. Найдорожчі в світі, мене у душі, любі мої діти, дітоньки мої. Все в житті буває, радість і печаль, сніг під сонцем тане, нам його не жаль. Знаю, найдорожчі в мене у житті, любі мої діти, дітоньки мої. Сніг під сонцем тане, нам його не жаль. Найдорожчі в світі, мене у душі, любі мої діти, дітоньки мої. Все в житті буває, радість і печаль. Сніг під сонцем тане, нам його не жаль. Найдорожчі в світі, у моїй душі, любі мої діти, дітоньки мої.
Федусенко Сергій, я староста села Вепрек Великобличанської громади. Від свого імені, від імені працівників Веприцького старостату хочу привітати всіх жителів села Вепрек, всіх гостей, які завітали до нас на свято, і з великим таким святом – День села Вепрек. Це свято, хочу сказати, воно приурочено до річниці визволення села Вепрек від нацистських загарбників роки Другої світової війни. Саме в ці осінні дні ми святкуємо річницю визволення, а саме 78-му річницю. І вшановуємо пам'ять тих людей, які віддали своє життя, які обороняли наші славні краї. Тому ще раз вітаю всіх із Днем села та із річницею визволення села Вепрек. Хочеться привітати жителів нашого села, мальовниче села Вепрек, яке славне своїми традиціями, відомими людьми, щоб вони, чи жителі, які проживають, щоб вони пам'ятали цю історію, прославляли наш край, і щоб все в нас було добре і в нашому селі, і в нашій державі. Від Центру культури і туризму вітаю всіх жителів села Вепрек із Днем села, бажаю їм благополуччя, процвітання самому селу, хай піддержують свого старосту, голову. І запрошую всіх вепричан в гуртки, в ансамблі, тому що це будинок культури веприцький. Він дійсно, є в них такий ансамбль, як «Любисток». От я їх запрошую сюди. А маленьких діток запрошую в хореографічну групу, в танцювальний гурток. Ну і всім процвітання, благополуччя в сім'ях, хай внуки радують, діти радують, ну і, звичайно, ж мирного неба над головою. Наше село, напевно, найкраще в світі. Воно багате історією, багате природою. Але найбільше багатство – це наші люди. Люди роботящі, талановиті. Односельці мої, вепричани, між собою ми сестри, брати, може куми, а може сусіди, чи поєднані дітьми свати. Ми селом ідемо на весілля і останній оплакуємо шлях. Односельці мої, вепричани, хай добро буде в ваших серцях. Жінки все сказали прекрасно, мені було приємно. Після жінок чоловікові нічого додати, я впевнений цьому. Ми солідарні з вами. Дякую, зі святом вас також. Це колектив Вепрецької сільської бібліотеки, ми вдвох, а це наша знайома, яка нам допомагає працювати, читачка бібліотеки, яка нам, ось, подивіться, зробила кукли, мотанки, ці ляльки. Так. Ми раді цьому селу, що нарешті така погода красива, що ми змогли всі зібратись тут. І що побажати нашим всім односельцям здоров'я, щастя, благополуччя, удачі, головне, і мирного неба. Це саме головне. Така пропозиція, ви знаєте, що важко від неї відмовитися. І можна ще й чарочку домашню. Чарочку ні. Дякую, звісно. Дякуємо вам. І огурчики. Все, як я люблю. Дивіться, так прекрасно. І навіть вінегрет. Ну, що ще можна в Веприку побажати? Прекрасне таке місце. Узвар по-веприцьки. Смачний. Так мене нагородили у Веприку. Club. I want you to want me, 'cause I want your love, baby.